всім привіт. Привіт з Польщі. Я вже знаходжуся в городку, де буду проживати. Машини їздять. В общем, все дуже подобається. Приїхав я на вихідні і вже в понеділок буду йти працювати там, поки там складається договір, я от віддихаю. Вирішив прийтися до магазину, що купити і трошки розказати, що ж як. Сьогодні погода пасмурна трошки, але надіюсь, що мене добре видно. Хотів сказати, як я добирався. Значить, поїхав я в Варшаву, з Варшави на так, так, поїду машину. З Варшави я скористався такою програмою. Є на Android смартфон, є подорожник.pl. Там дуже все зручно. Вказуєте, з якого міста, в яке ви хочете поїхати. В програмі зібрані всі бази рейсів, поїздів, автобусів, відбуття, прибуття, всі пересадки, куди потрібно поїхати. Просто вказуєте і відповідно купуєте білети і їдете, пересідаєте і так далі. Коли з Варшави сідаєте на потяг, то питайтеся в касі найдешевіший білет, бо тому що є там дорогі теж білети, різні є скорісні потяги, я їхав скорісним, дуже все класно, все дуже сподобалося. Тут таке місто Щирк, зараз от покажу, дуже-дуже гарне місто. Такі хатки дуже прикольні. Дуже все подобається. Тут такі гірськолижні є оці траси. Супер, дуже багато цих трас. Високі оці гори. Таке туристичне містечко. Я б сказав, хатки тут загалом двоповерхові. Дуже такі гарні, все чистенько. Асфальт, ну, просто видно, що то є Європа. Все дуже класно. Так, я надіюсь мене чути, бо в минулому відео трошки погано було чути. Так що звуку давайте побільше. А потім я ще буду знімати деякі відео і вже, я думаю, зроблю мікрофончик там інший. І щось може вийде хорошо. Так, ну, надіюсь, все для вас було трошки цікаво. Кому сподобалося, ставте лайк. До зустрічі. Пока.